Федорівський не схибив. Він на наш екранцем стартовий 11. Хто другим опорником буде найближчим ці і не отримали ту контратаку, яку хотіли господарі. Елсіньо. Затиснули до воріт. Затиснули до воріт гості опонента. Тейшейра не влучає по м'ячеві. Ще раз дивимося фестиваль. Бразильський фестиваль гірників. Реакцію Федорівського спостерігали ми. Красиво зіграв Дуглас Коста. Вже далеко не вперше у цьому поєдинку. За половину першого тайму Дуглас Коста грає ефект. Дуглас Коста пробиває і парирує удар Федорівський. Помітив Дуглас Коста, що гладкий. Сам б'є лівою, парирує Федорівський. Піднято прапорець лайнсменом, цього не помічає арбітр. Футболісту помаранчево-чорному дісталося чужих воріт. Подача вибиває Федорівський на котовий. Вийшли із поступової позиційної. Навіс хороший! Федорівський не часто фіксує м'яч з першої спроби. Але реакція у нього на хорошому рівні. На вині, здається, йому зіграти вкотре. Навіс. Вибиває голкіпер. Простріл! Парирує перед собою Федорівський. І партнери не страхують, не грають на відбій, не вдається їм зіграти на виніс, тож небезпека триває. Ків воріт, оболонь, брова. Класно подав лівою ногою Дуглас Коста. Луїс Адріан. Зухвалий 18-річний голкіпер, оболонь, брова. Встиг ще й... Дивився так серйозно на Корольчука, можливо, не повірив своїм очам. Елсіньо. Простріл! Парирує перед собою і знову залишає ворота порожніми Федорів. Фіналу Кубку України. Сезон 2014-15 років.
Прикований пас назад. Гладкий. Не встигав. М'яч обробив. Дочекався підтримки партнера з глибини і віддав на нього передачу.